Близько 150 поліцейських охороняли позачергову сесію Черкаської міськради 6 лютого. Правоохоронців було вчетверо більше, ніж самих депутатів. Кілька кордонів перевіряли у відвідувачів речі й документи. Сьогодні поліції було достатньо, щоб забезпечити охорону публічного порядку. Ми її забезпечили. Дякую вам. Під пильним наглядом депутати обрали виконком і нового секретаря міськради Ярослава Нищика. Я маю честь бути секретарем Черкаської міської ради. Дякую ще раз колегам за довіру. Посилені заходи безпеки були обрані після того, як на минулій сесії активісти партії «Національний корпус» та місцевих національних дружин блокували депутатів у залі, вимагаючи затвердити бюджет міста. Ми сьогодні прийшли простягнути вам руку допомоги. Ви не хотіли слухати вулицю, ви не хотіли слухати голос народу. Тепер вулиця прийшла сюди. Наш загін прийшов сюди, щоб змусити депутатів не виходити з своїх місць, не виходити з приміщення, все-таки зробити свою роботу, прийняти бюджет і прийняти гідний виконком з гідними людьми, атовцями, хорошими хлопцями. Прошлого разу, як ви вважаєте, якщо депутата хтось виходить і його хтось тягує за руку з трибуни, це? У нас просто не було тоді, може ви. Проводиться перевірка по даним фактам. Ми прийшли туди не як громадське формування, ми прийшли туди як просто громадяни, як жителі цього міста. Ми один підрозділ, тому ми виявляємо свою позицію як одне ціле. Тому ми прийшли до сесійної зали і просто стали між рядами. А якщо депутатам було некомфортно в той час, вибачте, мені теж некомфортно ходити по засніженим вулицям, які не чистяться вже більше 2 неділь. У Черкасах діє один з найбільших осередків національних дружин в країні – 40 добровольців. Громадське формування було створене ще в часи громадської організації «Цивільний корпус АЗОВ». Тоді створювалося громадське формування. Це було не дуже складно. Звернулися до міської ради, звернулися до відділу поліції і зареєстрували громадське формування в ЦНАПі. Тут у 2017 році пройшла одна з найвідоміших кампаній нацдружин з протидії браконьєрству. Поранило. Риби прости нас, пожалуйста, правильно? Сколько заброди стоит сейчас? Ми займаємось нагальними питаннями, нагальними справами. Є в Черкасах найбільше водосховище Кременчуцьке, де найбільший обсяг прісної води в Україні в одному місці. Там нереститься велика кількість риби. Ми їдемо туди, захищаємо рибу, яка в нерестовий період страждає від великих браконьєрських нападів. Утім, керівництво патрульної поліції заперечує співпрацю з дружинниками. Спілкування якесь там, можливо, на дружніх відносинах, на якихось у когось відбувається, але ще раз говорю, глобальних конфліктів, а також якісь співпраці з цією організацією, немає. І в нас будь-яка співпраця з ними, в принципі, в цьому напрямку патрулювання спільного, вона відсутня реально, тому що і підстави законної бути не може, тому що це не є громадське формування з охорони громадського порядку. В місті вже є формування, це в Києві. Як формування з охорони громадського порядку? Не знаю, я спілкувався, мені сказали, що немає у них затвердженого статуту, як мінімум, керівником поліції в Черкаській області. Якщо немає затвердженого статуту, значить, вони не зареєстровані. Вже сьогодні до нас звернулися з дитячого садочку номер 13, «Золотий ключик». Я сам цей дитячий садочок закінчував, але проблема в тому, що тут є запасний вихід пожежний, і його просто перекрили наливайкою, звичайною наливайкою, там, де розливають горілку із-під палини законно. Ми просто прийшли, знесли ту палатку, розламали, нічого з собою не взяли, порвали тент. Ми повинні проходити всі члени спецпровірку. Кожен повинен мати своє посвідчення, вони повинні там спільні заходи здійснюватися, спільна там розстановка сил, засобів, нарядів під час патрулювання. Цього немає. Навчання, якийсь інструктаж? Інструктаж, звичайно. Тобто цих моментів у нас немає.
У тиску на депутатів міськради поліцейські вбачають загрозу правопорядку. Була загроза від різних політичних там або якихось там активістів громадських. Да? Тому були прийняті такі рішення виділити більше особового складу і зробити такі максимально, я не скажу, це жорсткі заходи, але просто максимально безпечні заходи для того, щоб сесія міської ради пройшла безпечно. Однак черкаські депутати досить обережно коментують втручання активістів у свою роботу. Не зовсім було комфортно працювати в плані саме здійснення роботи депутата. Тому що в мене були ряд пропозицій, які доводилося озвучувати криком і все інше. Не парламентські такі методи впливу на прийняття тих чи інших рішень є однозначно позитивними, я не сказав би. І для мене на даний момент важко сказати, що було більше позитиву чи негативу у таких діях національних дружин. Нацдружинам і Нацкорпусу вдалося просунути свого кандидата у міськвиконком, батька загиблого ветерана Азову Сергія Амброса. Готовий представляти учасників бойових дій у виконавчому комітеті, безпартійний і готовий працювати на благо міста. Нацдружини також змагалися за 2 мільйони гривень з бюджету Черкас на проект дитячого тиру. Ми зібрали достатньо велику кількість голосів за цей проект. Проект був наділений душою. Це мало бути центр, куди приходять діти із самих малечку, отримують перше знайомство зі зброєю. Тримають її в руках, розуміють, що зброя – це не агресія, зброя – це оборона.